Ближче до опівдня до призначеної локації почали з'їжджатися легковики. Їхні водії і пасажири чіпляють на машини прапори, портрети військовополонених і безвісти зниклих. У Хмельницькому розпочинається автопробіг «Не мовчіть, полон вбиває», розповідає Суспільному співорганізаторка Аліна Войтюк. За її словами, зареєструвалося 115 автівок, але насправді їх більше, реєстрація не обов'язкова. Долучаються дуже активно автоклуби, мотоклуби, просто водії, просто небайдужі люди, в яких немає нікого в полоні або безвісти зниклих. Рух транспорту на автодорогах Хмельницького не зупиняють, колону учасників автопробігу супроводжують патрульні поліцейські. Не було ніяких проблем, це погоджували наші співорганізатори, волонтери захисту, нам навпаки допомагають, супроводжують. У автопробігу беруть участь не тільки родичі полонених та зниклих безвісти, а й жителі області, які хочуть їх підтримати. Як хмельничанин Сергій, він каже, приїхав підтримати матерів-морпіхів Маріупольського гарнізону, які перебувають в російському полоні з 22-го року, після оборони Маріуполя. Якщо про це мовчати, ми будемо вважати, що все добре, чого нема насправді. Тому, як на мене, такі акції потрібні. Сергій каже, кожен мав би підтримати такі заходи, бо немає зараз такої людини, яка б не втратила когось на війні. Я маю 4 загиблих друзів, їхні обличчя я бачу на моралах в центрі міста часто. Це були прекрасні хлопці, ніхто із них не був військовий, патріоти, які віддали своє життя в нашу країну. Марина приїхала на автопробіг з Летичева. На її машині написано «Кохаю, молюся, чекаю». Я чекаю з полону свого чоловіка. Він потрапив в полон 1 квітня і досі ми про нього нічого не знаємо, лише те, що він був дуже поранений. І коли його брали в полон, він допомагав своєму побратимові, надавав його першу допомогу. І коли був скид, він його закрив собою і через цей скид його ще більше поранило. Це дуже важливо виходити на такі акції, поширювати це все в соцмережах. Потрібен розголос цьому всьому, щоб як можливо швидше всіх звільнили. Надія, мати зниклого безвісти військовослужбовця Олександра, приїхала на автопробіг з сином, невісткою та онукою з Теофіпольської громади. Зник 28 лютого 23-го року в напрямку Бахмута. Вже рік і 7 місяців ми не бачимо і чекаємо, що повернеться. Щоб швидше кончилася та проклята війна, Господи. Кругом треба кричати, не говорити. Автопробіг розпочався о півдні та за годину закінчився. Машини від заводу «Темп» їхали центральними вулицями і завершили захід на Майдані Незалежності. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.